кава до Львова потрапила щойно, коли приходять сюди австріяки. А тепер випити львівської кави, подивитись на архітектуру старовинного міста приїжджають туристи. Лариса Андрела із Закарпаття разом з друзями приїхала саме за цим. Побачили дуже багато львівської кави вашої смачної, запашної, випили. Дивимося, розглядаємо. Старовинний Львів – це унікальний Львів, це є істинна Європа. Та дихання Європи відчувається в кожному тому граніті, камінчику, скульптурі, архітектурі. Поки у Львові туристів більше, ніж минулого року, але менше, ніж очікували, розповідає керівник туристичного агентства Ігор Губіліт. Досить холодна весна була і, скажімо так, ми спостерігаємо, що цього року до Львова, мабуть, не приїхало стільки туристів, як планувало би і хотіло би це. Важко пояснити причину, можливо, за холодна весна, можливо, люди ще вичікували. У той же час більше подорожей організовують для дитячих груп. Ця весна і початок літа будуть, напевно, відомі таким безпрецедентним збільшенням кількості дитячих груп. Не всі турфірми, і навіть ми виявилися готовими до цього, що за один день може прийти там 30 замовлень, 40 замовлень, і це в той час, коли є така основна робота. Ось, тобто цього року можемо відзначити, що діти, скажімо так, суттєво вплинули на туризм Львова, Львівщини. Не тільки українські туристи їдуть цього сезону до Львова. Перехід України до зеленої карантинної зони дозволив іноземцям приїжджати до міста. Серед них це Туреччина, Польща, ну і якщо говорити про Україну, то це Київ, Харків, Черкаси, Одеська область. Тобто, в принципі, ми бачимо там деяку динаміку щодо відновлення. Тут буде залежати від обмежень. Тобто, якщо насправді ми надалі будемо перебувати в зеленій зоні, то це означає, що точно в нас є перспективи для того, щоб сезон вдався. Тому що фактично, дивіться, є два піки. Та? Тобто є пік це Різдво, є пік це фактично травень, червень, липень до серпня. Та? Тобто, якщо ми зараз можемо пройти цей пік на високій кількості гостей, то ну, зрозуміло, що в принципі можна буде більш-менш вважати, що сезон за тих умов, які є, вдався. Також, за словами Андрія Москаленка, туристи частіше відвідуватимуть Львів через скасування більшості карантинних обмежень у ресторанній індустрії, а також через відновлення масштабних міських фестивалів та розважальних атракцій. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.